Отже, ми вже в прямому ефірі. Я всіх вітаю. Сьогодні благодійний фонд «Бібліотечна країна» вітає вас на презентації книги «Коли я нарешті висплюсь». І сьогодні разом зі здоровими бібліотеками, як ми називаємо наш проєкт, ми послухаємо про історію виникнення, про саму книгу і, звичайно, про тему сну, яка зараз є надзвичайно важливою. От, і я хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук, засновниця науково-популярної ініціативи «Нобілітет», ведуча передачі «Наука як по маслу» на громадському радіо. І Ніка Бєльська, консультантка зі сну та лайфстайлу здорового довголіття, викладачка йоги та медитації Каліфорнійської школи за освітою генетикиня. Вітаю вас, і хочу на початку сказати, що ми багато вже говоримо про здоров'я і знаємо, наші пілотні бібліотеки, учасники проєкту знають, що однією з тих складових здорового способу життя, довголіття, є якраз правильний сон. І тому ми би дуже хотіли від наших гостей почути дійсно, чому це важливо, як це наука обґрунтовує. І тоді передаю слово нашим гостям, авторкам книги. Пані Ольга, може, як? Так, вітаю, вітаю. Дякую, по-перше, за увагу до нашої книги, тому що бібліотеки – це якраз дуже хороший інструмент для того, щоб охопити ті верстви населення, яких не завжди можна, наприклад, затягнути на лекцію в Києві або якось іще долучити до популяризації науки. Тому це прекрасний проєкт, прекрасна ідея, і ще раз дякую. З приводу того, Чому сон важливий і як він взагалі впливає на здоров'я? Ну, власне, про це вся книга. Тобто це якраз таке фундаментальне питання, і з одного боку на нього є проста і коротка відповідь, бо сон важливий для всього. І до побачення. Є довга відповідь. От довгою відповіддю, власне, є наша книга. Якщо брати якусь таку середню довжиною відповідь, то можна сказати, що сон є частиною, з одного боку, нашого відновлення, це зі школи відома інформація, з іншого боку, це частина нашої ритміки, добової ритміки або циркадної ритміки, як вона ще називається. І от, власне, дослідження біологічних ритмів – це одна із моїх сфер наукового інтересу. І в книжці це була якраз моя частина, тому що ми трошки так розділили роботу. І от те, що стосується механіки сну, те, що стосується якихось практичних порад саме по гігієні сну, це Ніка і писала, і розкаже відповідно. От, моя частина – це саме добова ритміка. І тут хочу підкреслити, що до неї належить не тільки сон, бадьорість, це чергування, а ще дуже-дуже багато інших аспектів нашого життя протягом доби. І от про те, як же ж вловити оцю свою ритміку, хто її як вивчав, чому в 2017 році за її дослідження було надано Нобелівську премію трьом прекрасним вченим. От про це все ми детально там і розказуємо. Ніка, може від вас кілька слів? Ну, я думаю, що кожна людина, яка хоч раз у житті не досипала, може цілу лекцію прочитати на тему, чому сон важливий. І починаючи від того, що розлади в організмі, які починаються там вже десь за тиждень недосипу, нагадують процеси, асоційовані зі старінням, і закінчуються тим, що нам просто не подобається наше відображення у дзеркалі, ми стаємо подразливими, якщо нас невчасно розбудили, нам важче будувати здорові стосунки і важче фокусуватись на роботі. Тобто сон дуже сильно корелює із якістю життя і фізичною, і психологічною, як
склад фізичної, так і соціальною, і з нашим успіхом відповідно. Тому для нас з Олею і нашими іншими колегами, які працюють над розповсюдженням таких публічних знань про здоровий спосіб життя, сон і інші складові здорового способу життя є основою для побудови здорового і щасливого суспільства. Бо людині дуже важко бути щасливою, коли здоров'я не в нормі. Звичайно, це можливо і це просто потребує ще більше роботи над собою, але здоров'я – це дуже важливий компонент нашого комфорту, так і нашої працездатності всього. І ви розумієте, що природа не могла вигадати третину життя даремно витрачати, скоріш за все, так, звичайно, не можна говорити науково, але так інтуїтивно здається. І сон – це дійсно не марнування часу, як в дитинстві здається, коли ми в садочку лежимо, так, а це необхідний компонент нашого життя, за який варто поборотися, бо коли ми відновлюємо якість і довжину сну, у нас покращуються і інші показники здоров'я, або припиняють прогресувати хронічні хвороби в будь-якому віці. Дякую. Хотіла спитати ще про саму книгу. Тобто, як виникла ідея її написання, хто був ініціатором, ви чи видавництво? Тобто, як вас доля двох звела, да, в цій книзі, як автора? Я думаю, Оля почне розказувати, так. Так. Тут просто з мене почалось спілкування з видавництвом, і почалось воно не про цю книгу взагалі. Тобто ми говорили з пані Наталею і потім з іншими колегами, говорили про ідею однієї наукпоп-книги, я навіть ще не буду про неї казати, бо, можливо, вона теж колись народиться. Та ідея, вона через теж такі різні обставини, там якраз пандемія наближалась, та ідея відсунулась трошечки. Але під час розмови із представниками Віхоли я просто подумала, що не можна витрачати, марнувати такий шанс поговорити з видавництвом, коли насправді в мене вже є певні матеріали і є колега, в якої теж є певні матеріали. І я кажу, давайте напишемо про сон, давайте напишемо про циркадні ритми. Просто на той момент я вже досить довго читала науково-популярні лекції, тобто для широкої аудиторії, про хронобіологію, про біологічні ритми, про сон, і знала, що Ніка в Каліфорнії займається теж тим, що консультує людей по сну. І от я таку ідею закинула в простір у Всесвіт і нашим прекрасним видавницям, і вони її підхопили, тому що насправді дійсно тема класна. І, звісно, я якось так трошечки ризикнула, тому що я спочатку і за Ніку відповіла так, тому що мені здалося, що вона не відмовить, і вона дійсно не відмовила. Потім вже далі ми працювали кожна із своїми розділами, потім робили дабл-чек, подвійну перевірку і перечитували розділи одна одної, давали збоку якісь коментарі і якусь оптимізацію. Потім працювала з текстом прекрасна пані Ольга Дубчак, редакторка, яка його трошки довела до більш придатного для споживання нормальними людьми вигляду. І так, врешті-решт, вийшла книжка, але хочу сказати, що від першого накладу до того, що зараз у магазинах, теж вже пройшов деякий шлях, і ми деякі дрібні нюанси покращували, ми оптимізували деяку подачу інформації, додавали деякі нові дані, тому що наука така штука, що тут весь час щось відбувається, щось уточнюється. От тому від першого до третього, чи який там зараз у нас іде наклад, є певні зміни. Ось і можу сказати, що взагалі робота над книгою – це така дуже, з одного боку, творча робота, з іншого боку, ти інколи сам не досипаєш, тому що пишеш про те, як важливо спати, і це досить іронічно, але коли ти знаєш, для чого ти це робиш, і коли ти знаєш, що це в тебе тимчасове явище в житті, то це робити можна, головне – не заходити в хроніку. Ось тепер Ніка розкаже, як це з її боку відбувалося.
Так, дякую. Ну, в мене відбувалося так. Це була середина, ну, це було півроку десь в пандемії, коли Оля написала мені: «Слухай, така ідея, треба писати книгу про сон, давай писати». І я не могла повірити, що це правда, тому що для мене завжди книжки це було щось святе, і книжки писали якісь надлюди зі сторінок шкільних посібників. Тому мені здавалося, що це вау-шанс, який не можна, від якого не можна відмовлятися. Проте я була в цей час в Каліфорнії, я їжджу між Лос-Анджелесом та Києвом і зараз продовжую їздити, хоча це трошки більше часу займає. Але на той час я була в Каліфорнії, у нас був дуже жорсткий карантин і садочки не працювали. У мене була півторарічна дитина, чи менше, я не пам'ятаю, чи двохрічна. І це було непросто, тому що він був весь час зі мною, і книжку я писала виключно вночі, і за рахунок власного сну. В якийсь момент я просто зрозуміла, що я більше не вивожу, і, мабуть, на цьому варто оптимізувати решту розділів. Ми вже все сказали необхідне, інше буде, мабуть, у другому томі. Тому вона вийшла досить невеликою, насправді, там 175, мені здається, скільки там, 200 сторінок десь, але ми намагалися бути лаконічними і відповідати коротко на всі такі основні запитання, про які ми говоримо і на наших лекціях, і які люди задають на лекціях, тобто там про зв'язок, наприклад, їжі зі сном, чи там алкоголю, чи кави, чи там чи на що впливає сон, усі такі найпопулярніші штуки ми вмістили в книгу, хто її вже бачив, ви по змісту можете побачити, що ми навіть намагалися про це жартувати і бути дуже близькими до нормальних людей, не наукових, у викладі інформації. І, звичайно, розділи про біологічні годинники, вони можуть здаватися трошки складнішими, тому що там трошки більше фізіології, але це є причина, тому що люди завжди схильні довіряти і змінювати щось у своєму житті, коли вони знають, чому вони це роблять. І коли Оля детально пояснює, як це працює і чому це важливо, мені легше потім людей переконати спати в темряві, чи надівати маску на очі, чи там вдушити, чи ще щось. Тому що Оля вже все пояснила, чому так має бути. І я тут ще, до речі, додам про питання. Тому одна із мотивацій писати саме на цю тему була ще й в тому, що дуже хотілося мати під рукою якусь одну точку, так би мовити, в просторі, куди можна людей надіслати, які задають одні й ті самі питання, наприклад, після лекції або на Фейсбуці. Так, так, щось типу методички, тому що реально в якийсь момент, коли цих людей стає багато, то це забирає дуже багато часу просто от банально написати відповідь людині, яка написала в месенджер. Тому тепер ми робимо простіше, ми даємо посилання на книгу. І що приємно, реально багато разів було таке, що людина описує якусь свою проблему, ми кажемо, а почитай спочатку книгу, якщо в тебе після цього залишиться ще це питання, то вертайся знов. Якщо ні, то скажеш дякую. Ну і от в основному люди завершують самодослідження саме якраз на тому, що вони читають книгу, вони розуміють, що з ними відбувалось, вони роблять якусь там детальку в своєму побуті, змінюють, щось роблять і відповідно покращують свій сон і кажуть, так, дякую, тепер я все зрозумів. Ну, за винятком там деяких дійсно складних випадків, які кажуть, так, от все розумію, все роблю, але там то-то є проблеми. І тоді це в індивідуальному порядку можна розбирати. Угу. Я ще хотіла додати одне речення, що ми намагалися робити її практичною, і ми додали в неї вправи в кінці книжки по самодослідженню і налагодженню сну. І ми ці вправи вже обкатали на доволі великій аудиторії. До цього ми проводили онлайн такі типу марафони, вибачте на такому слові, але люди, які намагались покращити сон, вони слухали наші короткі аудіозаписи, такі міні-міні-лекції по кілька хвилин і робили ці вправи і покращували свій сон. Ми побачили, що це працює, почули їх фідбек і все це теж дозагорнули у цю книгу. Тому вона дійсно практична.
Я хотіла додати, що книги ми закупили в бібліотеки наші пілотні, але це було не так давно, і бібліотекарі ще навряд чи встигли прочитати їх насправді. Тобто, я думаю, що там зі змістом вони ознайомились, прочитати не встигли. Тому якраз у нас в нашій реєстраційній формі ну, такі базові питання про сон. Тому я їх ну, пізніше зараз буду ставити просто. Попереджую, що якщо можна, знову нам сьогодні повторити ну, ту саму базову інформацію, яка є в книзі, але яку ми ще не встигли прочитати. Хотіла ще для початку спитати про структуру книги, тобто з чого вона складається, які розділи, от ви вже сказали про практичні завдання, але з чого складається книга? Ну, ми йдемо за такою логікою від таких загальних і фундаментальних речей, тут навіть трошки картинок є, до речей більш практичних. Тобто ми йдемо від циркадної добової, тобто ритміки, до тих процесів, які вже пов'язують безпосередньо із сном. Потім ми там рухаємось по деталях механіки сну, і, як Ніка вже казала, далі у формулюваннях таких питань, типу, чи їсти, чи не їсти, що пити, не пити, сниться, не сниться, говоримо про якісь наочні і популярні теми. Але тут ще раз наголошую на цьому, що у нас мета була от з точки зору того, як працює взагалі наш мозок при сприйнятті інформації, бо це ми теж трошки знаємо, тому ми цим керувались. Ми робили спочатку базову таку фундаментальну інформацію, яка дозволяє зрозуміти, як взагалі працює світ, не тільки наш сон, а в цілому от вся ця біологічна ритміка. І потім від неї ми так потрошку відгалужувалися вже в практичні речі, але завдяки тому, що людина вже прочитала попередню частину, їй не треба розжовувати і обґрунтовувати детальніше кожен із пунктів. Тобто в неї такий сніжний комочок виходить, на який вона намотує ці знання. І потім, що ще наперед корисно, людина, яка читатиме якісь книжки з фізіології там мозку, з фізіології сну, вона вже матиме понятійний апарат, вона вже матиме якесь уявлення загальне про те, як це працює, і їй буде простіше нашаровувати нову інформацію. І якщо потім вона десь побачить в новинах, що вчені довели, що там бла-бла-бла, якась іще далі така коротка фраза, то вони зможуть краще розшифрувати цю фразу коректніше і не повестися на якийсь клікбейт, на якийсь заголовок неадекватний. От тому мета в тому числі така просвітницька, тому що ми трошечки показуємо, як взагалі працює наука, як наукові ці знання з'являються в людей і чому їм варто довіряти, а не, наприклад, тому, що там якась езотерична аргументація з'явилась без наукового підґрунтя. Ну, тобто це трошечки от такого ще критичного мислення. От, по структурі, по главам, найголовніше, я ж кажу, що тут у нас іде фундаменталка, потім іде практика, а потім, що наша улюблена частина, про яку вже Ніка згадала, вправи. Тобто це, от, як на мене, одна з найцінніших взагалі реальних частин, тому що можна сказати, що там теоретичні розділи там можна десь знайти мої чи Нікіні лекції і послухати їх, а от вправи – це те, що ніхто крім вас не зробить. І це, до речі, один із плюсиків саме читання книги паперової, тому що в ній можна щось там покреслити, але якщо це, наприклад, бібліотека, і ви не можете в бібліотечній книзі креслити, то ви можете сфотографувати собі частини з вправами і вдома собі вже щось домальовувати на цих частинах і їх якось
по-іншому собі вводити в життя. Тому що це от найцінніше, це робота з самими собою. Тому що ще один меседж, який ми через цю книгу несемо, це важливість саморефлексії, важливість самоаналізу. І є деякі питання, на які вам ніхто не дасть відповіді, окрім вас самих, як би це так не звучало дивно від науковця. Але якщо ви знаєте, з яких саме сторін у себе ці питання, собі ці питання задавати і якось до них підходити, то ви тоді зможете отримати правильні на них для себе відповіді. Дякую. Я хотіла запитати наших учасників, бібліотекарів, може вже ви хотіли б поставити якесь питання? Включайтесь, включайте камери, звук. У вас є унікальна можливість поговорити про те, що вас турбує конкретно. От, добре, поки учасники думають, я тоді поставлю питання, які у нас у формі. Ну і перше питання: скільки потрібно спати, щоб бути здоровим? Довга відповідь у книжці, коротка відповідь для дорослих людей – 7-9 годин на добу. Чому такий розкид у цих числах? Тому що є, по-перше, індивідуальні особливості, які, знов-таки, ніхто, крім вас, вам не скаже. По-друге, є сезонні особливості, влітку може хотіти спати менше, ніж взимку. По-третє, є особливості, пов'язані із певними змінами способу життя, змінами там навантаження і так далі. Тому ваша задача – знайти свій оптимальний режим і свою оптимальну тривалість сну. Знов-таки, підказки по тому, як це зробити, є у книзі. Ну і головне, що тривалість сну, потреба, верніше, у сні змінюється з віком, тому ці рекомендації про 7-9 годин, вони актуальні для там 18 і умовно 65, от цей інтервал років. А якщо вам менше чи більше, то можуть бути інші відповіді, і логіка там така, що чим молодша людина, тим довше їй треба спати. А чим старша, тим менше, да? Тобто 65 плюс, відповідно, менше. Там просто починаються окремі процеси, пов'язані із зміною біохімічних різних моментів, в тому числі з обміном мелатоніну, і людям так дуже вже такого поважного віку, це просто теж може настати нерівно, наприклад, 65, а в когось там 70. Ну, тобто це така досить умовна межа, але сенс у тому, що тривалість сну може знижуватись, достатня тривалість, тобто може людині почати вистачати 5-6 годин сну, і буде відбуватись так званий сув хронотипу в ранню частину. Тобто людина може починати там вставати реально раніше, ніж вона вставала все життя, і анекдоти про бабусю тролейбусах о 6 ранку теж мають біологічне підґрунтя. Зрозуміла. Про хронотипи. Да? Чи можна змінити свій хронотип із сови на жайворонка? І взагалі, чи ці хронотипи – це не міф? Вони дійсно існують? Наскільки це жорстко там у людей, що тільки сова або тільки жайворонок? Тобто, як, розкажіть коротко про це. Ну от цьому якраз присвячена більша частина моєї частини книги, тому що це найпопулярніше питання, і відповіді короткої на нього насправді немає. Відповідь тільки така усереднено довга, тому що це складна якраз категорія хронотип, тобто хронотип – це такий собі спектр або шкала варіантів, на якому кожна людина може займати окрему якусь точку і ще трошечки від цієї точки рухатись в залежності від віку. І цей рух буде різної, скажімо так, активності в залежності від того, які генетичні, які епігенетичні, які набуті біологічні, які соціальні, які психологічні особливості є. І це така історія, в якій є з одного боку крайні форми, є радикально ранні, радикально вечірні, ми уникаємо все-таки пташиної термінології, і хоча б в книжці вона теж є для того, щоб якось простіше це читати.
Але загалом науковці між собою трошечки по-іншому це все називають. І є така категорія, як проміжний хронотип. І коли ми бачимо якісь жорсткі рекомендації, ми маємо розуміти, що їх треба адаптувати саме під свій хронотип в залежності від того, де ви знаходитесь на цій шкалі. Чи ви знаходитесь в радикально ранковому, чи в нерадикально ранковому, чи ви знаходитесь в проміжному, чи ви знаходитесь в вечірній частині цієї шкали. Знов таки, всі подробиці, все от чітке аргументування і те, як зрозуміти, до якого саме хронотипу належите ви, є в нас в книзі, і вправи в тому числі для цього. Але такий короткий висновок у тому, що ті люди, які кажуть, що не існує ніяких хронотипів, потрібна лише дисципліна, вони просто належать до проміжного хронотипу, і конкретно їм дійсно потрібна дисципліна. Тобто тут такий момент, що для кожного із хронотипів потрібен окремий підхід, немає універсального. І ті, хто кажуть, що от дисципліна – це універсальний підхід, вони помиляються як мінімум тому, що не беруть до уваги представників крайніх хронотипів, які на цій шкалі знаходяться на початку і в кінці, через те, що в них ця крайність, вона в основному зумовлена генетичними особливостями. З іншого боку, дисципліна працює дійсно для багатьох, тому що до проміжного хронотипу належить багато людей у популяції. Тобто тут виходить такий трошечки перекос, коли ми говоримо про масовість явища, і коли хтось, хто більше кричить, відповідно, стає найбільш почутим, то тут якраз мова про те, що є якісь певні моменти, які дійсно підходять одному хронотипу, не підходять іншому хронотипу, але через те, що цього там проміжного більше представників, то вони відповідно це можуть поширювати і активно пропагувати. З приводу того, чи можна змінити от бажанням волі, так би мовити, то тут проблема в тому, що знов таки, якщо ми говоримо про проміжний хронотип, то він просто може адаптуватись під різні режими, і йому дуже потрібно, щоб був якийсь режим чіткий взагалі в його житті. А от якщо чим далі людина знаходиться до кінця цієї шкали або спектру, тим важче їй щось із цим зробити, і більше того, тим шкідливіше будуть такі зміни. Тому що була нещодавно така фаза в соцмережах, коли активно поширювали там статті, в яких були такі заголовки, типу «сови помирають раніше», і у всіх там була страшна паніка, що, мовляв, що тепер робити, перероблятись на жайворонків. Але там проблема в тому, що люди не читають далі заголовки, а якщо почитати саму статтю, там серія статей, то там сенс у тому, що сови помирають раніше через те, що вони намагаються стати жайворонками, і через те, що вони ламають свій режим. А якби вони якраз адаптували своє життя до свого хронотипу, то вони б не помирали раніше. Тому, знов-таки, тут треба бути дуже уважним і в формулюваннях, і в тому, які заголовки ви читаєте. Ну і, власне, для цього ми і писали цю книжку, щоб у людей вже був такий понятійний апарат, щоб вони на усілякі таке не велися. Питання таке, коли лягати спати? Тобто я чула про те, що все ж таки не пізніше 11-ї, бо там починає вироблятись мелатонін. Мелатонін, так, це не найболючіше питання, тому в мене одразу емоційна реакція, тому що це кожен раз треба реагувати. Немає якоїсь однієї хвилини на всій планеті, в яку все людство має лягти спати, інакше все пропало, інакше не буде діла. Це так склалось еволюційно. Якби ми всі лягали одночасно і вставали одночасно, ми б не дожили до нашого цивілізаційного етапу життя. Тому що, от уявіть, плем'я ходить, і тут раптом раз, так, оп, 22:00, всі лягаємо, і всі лягли, і все, і прийшла якась не
хороша істота, всіх поїла, повбивала, ну і нема більше племені. Тобто не так це працювало, і завжди була трохи відмінність у тому, хто коли лягає спати і встає, тому це еволюційно обґрунтована історія. Мелатонін виробляється теж не у конкретній соціальній годині, бо оцей час, який ми бачимо на годиннику, це так званий соціальний час, а є ще астрономічний, який у нас за вікном пов'язаний із рухом Землі та Сонця, і є час біологічний, який пов'язаний із нашими внутрішніми ритмами. І от якщо всі ці три ритми в гармонії, то все ок. Якщо десь щось відбувається не так, то відбувається так званий соціальний джетлаг, десинхронози, там багато ще страшних слів, значень яких ми в книжці описуємо, і тоді все відбувається не ок. Так от, з мелатоніном, мелатонін виробляється не у конкретній годині, а після того, як відбувається низка таких передвісників цього синтезу мелатоніну. Тобто має відбутись зміна світової обстановки, наша сітківка має це сприйняти, передати супрахіазматичному ядру гіпоталамуса в нашому мозку, спеціальній там точечці, яка це все регулює. І та спеціальна точечка має дати епіфізу сигнал, що все синтезує мелатонін. Так, в ідеалі це має відбуватись в один і той самий час в однієї людини. Але цей час, він може бути в когось 22 година, в когось 23, а в когось і 0 годин. Але для того, щоб це все, що підводить до синтезу мелатоніну, відбулось, нам потрібно дотримуватись певних правил вже з моменту, як не дивно, як ми прокинулись. Тобто готуватись до сну потрібно не за 15 хвилин до того, як ми вирішили, що ми йдемо спати, а з того моменту, як ми прокинулись. І оточувати себе відповідно правильною світловою обстановкою. Цьому теж багато присвячено в книзі матеріалу. Зранку в нас має бути яскраве холодне світло, в день в нас має бути теж багато такого хорошого світла, і ввечері в нас має бути світло тьмяніше, світло так зване довгохвильове, таких теплих відтінків, схоже на те, що ми бачимо на небі, коли в нас заходить сонечко. І от якщо за 3-4 години до сну, 3-4, не 15 хвилин, ми заходимо в зону з таким тьмянішим освітленням, якщо ми собі створюємо всі обставини для того, щоб потім лягти спати, якщо ми не їмо за 3-4 години до сну, то тоді, коли ми будемо вже безпосередньо в ліжечку, наш епіфіз нас забезпечить необхідною кількістю мелатоніну для того, щоб ми чудово, прекрасно заснули. Якщо ж ми будемо сидіти при однаково яскравому світлі за комп'ютером весь день просто і працювати, то навіть якщо ми після цього все вимкнемо рівно о 22 і ляжемо у ліжко, достатня кількість мелатоніну не виробиться, тому що не було оцих зовнішніх обставин, які мали стимулювати його вироблення. Зрозуміло. У мене питання турбує вже давно. Чи варто спати в день все-таки? Бо чула різні думки. Хтось каже, що обов'язково сієста має бути. Чула інші думки, що не треба. Якщо дуже хочеться, можна просто прилягти, відпочити, але не спати. Я відповім коротко, а потім трохи більше дасть Ніка інформації. Я скажу тільки те, що денний сон буває хороший і поганий. От хороший – це коли він за потребою і коли він недовго, коли це такий пауернеп 20-30 хвилин або сієста, яка прив'язана в тому числі до температурних проблем у тих країнах, де вона є. А довгий денний сон – це те, що збиває нам оцю всю ритміку, тому що якщо ви 3 години проспали в день і потім ввечері о 8 годині ваш мозок має зрозуміти, йому зараз прокидатись чи засинати, то в нього йде конфлікт між двома процесами. І отакий поганий денний сон, він, до речі, притаманний представникам проміжного хронотипу, які таким чином дуже сильно заходять у таке порочне коло, коли вони не можуть ніяк нормально виспатись, тому що вони сидять до ранку і дивляться серіальчики. Це, до речі, ще один маячок в тему хронотипів. Дуже помилкове враження справляють ті, хто каже, що от якщо ти сидиш до ранку, то ти сова. Ні, насправді, якщо ти сидиш до ранку, то в
тебе проблеми якраз із режимом. А сова – це той, хто лягає пізно ввечері. Тобто, там, наприклад, о першій годині – це сова, а о четвертій ранку – це вже не сова, це вже сув режиму. Так, ще Ніка. Я думаю, Ніка, да, про денний сон додасть. Так, ну, денний сон може компенсувати нічний недосип, якщо ви бачите, що ви не насипаєте 7-9 годин через там повітряні тривоги, наприклад, чи там якісь ще причини, то, звичайно, варто трошки компенсувати, але, як Оля вже сказала, не варто це робити пізно, після обіду, краще ранок чи обід, і намагатись не більше, ніж 1.5 години, тому що потім така починається інерція сну, і дуже важко прокинутися, і важко повернутися до такого працездатного стану. Тому, якщо вам треба просто підтримувати фокус, то такі пауернеп по 10-15 хвилин дають вам приріст там на 2-3 години працездатності. Якщо ви там 40 хвилин поспали, то може там 40 годину, то може там 4-5 годин. Але якщо у вас немає можливості поспати в день, чи там умов, чи це небезпечно і так далі, то просто робити перерви в роботі, це теж вам допоможе сфокусуватися. Якщо ви попрацювали там 30 хвилин, 10 хвилин зробили перерву, працювали 30 хвилин, знову перерву, це теж допомагає фокусуватися і компенсувати трошки недосип в плані працездатності. Так, звичайно, що сон не можна надолужити, втрачений в житті, але можна намагатися жити з тим, з тою кількістю, яка в нас є, і адаптуватися якось в цьому житті. А ще з цієї теми от питання про тих людей, які працюють по змінах, да, які змушені вночі працювати. Чи вони можуть якось компенсувати? Ну, ви кажете, що це сон неможливо компенсувати. Ну, от що їм робити, щоб якось Оля любить про них думати? Да, про них у нас теж є цілі розділи у книзі, тому що, знов таки, ми даємо базу, як зрозуміти, на які процеси можна вплинути, а далі вже людина може адаптувати, ну, свою конкретну роботу вахтену з мінімізацією шкоди, тому що тут є кілька стратегій, є стратегія із тим, щоб повністю перегортати режим, є стратегія із тим, щоб не перегортати. До речі, до неї схиляюсь, і Всесвітня організація охорони здоров'я теж. І також у цій стратегії, яка не перегортати режим, є кілька варіантів виходу, так би мовити, із нічних змін. Тобто є варіант, коли людина приходить після нічної зміни і одразу лягає і компенсує там певні години сну. Є варіант, коли людина навпаки досиджує там до певної точки, потім частково компенсує, потім знов працює, потім лягає вночі. Ну, тобто, знов таки, це потребує індивідуального підходу, як розробити оптимальну схему конкретно для цієї людини. Але там дотримуватися людина має обов'язково кількох моментів, що, по-перше, вночі ми точно не їмо, навіть якщо працюємо. По-друге, ми намагаємось зробити так, щоб в нашій добі було місце і для частини доби зі світлом, і для частини доби без світла, тому що взагалі це така ключова парадигма всього, що в нас в добовій ритміці відбувається, що нам треба мати частину доби з яскравим світлом, частину доби з тьмяним світлом і частину доби без світла зовсім. Тобто, якщо ці три фази доби є, то можна працювати, можна жити. Якщо там людина, наприклад, сидить в бомбосховищі весь день, а там тільки одна тьмяна лампочка в куточку, то це може принести більше проблем, ніж здається на перший погляд. Тому там треба також щось робити, спати, наприклад, прикриваючи механічно очі там якоюсь масочкою, шаликом, чим завгодно, будь-якою ганчіркою, врешті-решт, тому що це впливає не тільки на там якість сну, а й на ті метаболічні процеси, які взагалі прив'язані до стану здоров'я нашого. Якраз до теми, яку зараз ми маємо, стан війни, в результаті стресу втратила сон, засинаю тільки за допомогою снадійного. Наскільки це небезпечно, ну і що робити?
Ну, ми проти самопризначення снодійних і будь-яких БАДів, які пов'язані з засинанням без контролю лікаря. Якщо це відбувається з контролем лікаря, це, мабуть, безпечно. Так? Для багатьох снодійних є термін, протягом якого максимально його можна приймати. Бо сон не можна ще лагодити без того, щоб лагодити психологічні проблеми наші. Тому що це дуже взаємопов'язано. Якщо ми не лагодимо їх одночасно, ефект не такий хороший. І це стосується і тривожності, і це стосується і біполярних розладів, і будь-чого. Тому що недостатня кількість сну змушує ці проблеми прогресувати і посилюватися. І контроль настрою у нас стає більш складнішим і взагалі стосунки з собою і з оточуючими. Тому відповідь така, що під контролем лікаря це має бути безпечно, так, самопризначення небезпечне. І навіть такі речі, які у нас якось люди люблять застосовувати, типу там мелатонину, того ж самого, треба розуміти, що це гормон, так, будь-які гормони самопризначати не варто, навіть якщо дози ці невеликі, і до того ж немає таких досліджень, що мелатонін лікує безсоння. Його так не застосовують. Так? Це застосовується, там, наприклад, для корекції при там, перельотах, так? До часових поясів там, і так далі. Це не щось, що можна просто собі призначити. Як сказала вже Оля, сон, до сну ми починаємо, ми готуємося весь свій день. І коли люди приходять до мене на консультації зі сну, на жаль, я не можу пофіксити, полагодити їм сон без у відриві від решти дня. Тому я питаю, коли вони їдять, як вони їдять, що вони роблять, як змінилося їх життя останнім часом і так далі. І зараз, так як у багатьох людей погіршився сон, і до цього відноситься і важкість заснути ввечері, і прокидання вночі, прокидання зранку бадьорими, так, такі стресові, там, о 4-й годині, 5-й годині ранку багатьох, жахіття. Оці всі речі дуже популярні і асоційовані, там, наприклад, з пережитими наслідками війни, бомбардувань, там, посттравматичних розладів і так далі в інших країнах. І з тим не можна працювати лише в контексті сну. Тут треба або психологічна допомога, або групи підтримки, робота зі своїм партнером чи своїми там членами сім'ї, якщо вони поряд, сподіваюся, у вас хтось є, до кого ви можете звернутися, спілкуватися з людьми, які проходять через ці самі речі, інформаційна гігієна. Тут я маю на увазі, що якщо ви знаєте, що якийсь тип новин чи інформації, контенту, там особисті історії чи статистика загибелі, чи що ще вас особливо тригерить у порівнянні з іншими, намагайтесь їх не уникати в певний час. Особливо, якщо ця інформація ніяк не корелює з вашою безпекою чи безпекою ваших близьких, ви маєте бути відповідальними і обирати, з чим ви взаємодієте, чи з чим ні, тому що це напряму стосується з станом вашого здоров'я і вашого якості вашого життя. Тому якщо у вас є можливість, то читайте там новини в якийсь певний час, не перед сном. Так, можна завести щоденник, виписувати все, що вас турбує. Якщо ви не схильні до там допомоги психологів, це для вас не цікаво, чи немає доступу, чи немає близьких друзів, з якими можна поговорити, можна виписувати речі, які вас турбують. Це теж допомагає. Це такий автотренінг, що ви або автотренінг, що ви відкладаєте ці тривоги на завтра, і ви з ними там попрацюєте іншим часом, так? До того ж, коли ви формулюєте те, що вас тривожить, лякає і так далі, для психолога, або для друзів, або для щоденника, ви пропускаєте ці переживання через, скажімо, кору головного мозку, так? І ви вже, коли це формулювали, це вже стає в якомусь сенсі досвідом вже, не тільки переживаннями. З досвідом трохи легше працювати, ви можете до нього формулювати, як формувати якесь ставлення, так? Ви можете обирати
свої відношення. Ми не можемо обирати наші реалії, але ми можемо обирати чи тренувати себе якось до них ставитись, на них реагувати чи не реагувати. Тому це дуже така комплексна історія і робота зі стресом як психологічна, так і фізичні методи розслаблення перед сном допоможуть нам полагодити сон. Це може бути індивідуальні якісь ритуали підготовки до сну. У кого є доступ до гарячого душу, гарячий душ, прогулянки, якась фізична активність, особливо якщо ритм вашого життя фізично впав, тіло може не втомлюватися, важче засинати. Так, або інтелектуальне навантаження впало через втрачену роботу, знайдіть собі за можливістю якесь волонтерство, чи там книжки читаєте. Ну, мабуть, бібліотекарів немає таких проблем, але вашого оточення можуть бути, і робити якісь разом активності сімейні, там настільні ігри, будь-що, там грати в слова. Це може допомагати і психологічно, і переключатися, і людину залучати до відчуття, що вона причетна до якогось ком'юніті, да, якогось суспільства. Це теж має нашому психологічному стану. Я Дякую. Ще додам одне буквально одну ремарку про снодійні. Це зараз я одразу кажу, що це моя суб'єктивна думка, бо так загалом я повністю погоджуюсь з усім, що сказала Ніка. Але от в умовах воєнного стану в Україні я взагалі вважаю, що людям, які знаходяться в тих локаціях, де потенційно небезпечно, а у нас, на жаль, безпеки повної немає ніде на території України, зі снодійними треба бути дуже обережними, тому що снодійні у тому числі притупляють на наше відчуття небезпеки, і якщо людина, наприклад, не почує повітряну тривогу, або людина не почує ще якийсь сигнал про те, що їй треба переміститись там кудись і ще щось, це може бути ризиковано. Тому от прям дуже акуратно з цим треба бути. І додам про фізичні способи допомогти засинанню, коли вже людина все правильно робить по світлу, коли все людина там гігієни сну зробила, то от дійсно Ніка згадувала про доступ до гарячого душу. Є дослідження, які показали, що гарячий душ чи гаряча ванна за 2-3 години до сну впливають на нашу терморегуляцію таким чином, що ми краще засинаємо. Але тут просто дуже важливий цей часовий момент, що це має бути не за 5 хвилин до того, як ви вирішили поспати, а це має бути за 2-3 години до сну, для того, щоб цей температурний режим перелаштувався, для того, щоб ваше тіло почало компенсаторно охолоджуватись після цього гарячого душу. Дякую. Таке є ще питання конкретне дуже. Чи має значення, в який бік розташоване ліжко? Головою на схід, захід чи якийсь інший бік? Мабуть, може мати тільки в контексті того, скільки часу, скільки світла ви отримуєте в тому чи іншому положенні. Тому що темрява дуже важлива, надважлива для якості сну. Тому якщо вам сонце менше світитиме в якійсь орієнтації, чи там місяць менше світитиме, то, мабуть, це буде найкраще положення для вас. Ну, а загалом маски для сну – це, що Оля вже казала. Так. Угу. Чула, що спати слід в прохолодній кімнаті. Чи потрібно примусово знижувати температуру спальні? Так, вважається, що... Ну, те, що вважається, є дослідження, що спека пробуджує нас, навіть якщо ми не пам'ятаємо, якщо ми в спекотній кімнаті спимо, у нас змінюється архітектура сну, тобто чергування фаз нормальних для сну. Тому в прохолодній кімнаті сон кращий. Ми завжди радимо людям провітрювати перед сном кімнату. Зрозуміло, що зараз така погода, що це не завжди допомагає знижити температуру, але хоча б свіже повітря нам надає. Хотіла ще спитати про дітей. От, наприклад, у мене діти малі, да, вони лягають спати разом з нами. Тобто ми не можемо, у нас не виходить їх якось класти раніше. Тобто вони у нас лягають теж о 12-й можуть лягати. Чи це для них ну, не є проблемою, чи є це проблемою? А який вік дітей?
Ну, у мене 10 і 4, наприклад. Тобто вони обидва лягають разом з нами. Ну, це дуже пізно для дітей, для них здоровіше, зазвичай такий більш ранньохронотипний варіант, так? Окрім підлітків, бо підлітків вже... Так, що 10 років – це чи не підлітки, так? Для підлітків може бути СУФ на пізніші хронотипи, але для малих дітей варто вкладати їх набагато раніше, типу там о 9-й годині, 10-й годині. Тобто це залежить, звичайно, від умов, в яких ви спите. Якщо всі живуть в одній кімнаті, дуже важко створити умови, в яких діти лягатимуть спати рано. Але для дітей дуже важливий сон, він дуже корелює і з їх розвитком, і з їх психологічною сталістю. І виспана дитина набагато більш... адекватно, з нею легше домовлятися, і ви будете робити все, щоб ваша дитина висипалася, коли ви спробуєте, що це таке. Ви пізнаєте нову людину і в собі, і в дитині. Добре, дякую. Так, у нас вже, ми вже майже годину спілкуємось, вже трішки, можливо, стомились наші гості, тому пропоную нашим учасникам, які в Zoom, якщо ви сформулювали вже питання, будь ласка, да, я б хотіла. 5 хвилин, да. Доброго дня. Доброго дня. Дуже дякую, Ніка і Ольга, дуже цікаво і теж корисно. Хочу сказати, що я з задоволенням сплю в день, коли в мене це виходить, і проблематично зараз засинаю ввечері, хоч там і темно, і все. Тобто це у нас така проблема у всіх, мабуть, і вона з перемогою до нас повернеться ця вже здатність заснути нормально і спокійно. І хочу вас теж от запросити в нашу бібліотеку і сказати, що в нас є фонд «Медична Україніка», де зберігаються книжечки з автографами і дарчими підписами авторів. Вона, ну, зберігається... без сроку, так, от якби це дуже важлива така колекція. Якщо у вас буде така змога прийти особисто до нас, то, будь ласка, це дуже потрібно. Та медичної наукової бібліотеки. Так, з Національної наукової медичної, що в Києві на Льва Толстого. І от з приводу теж от розміщення, от я задавала те питання там на захід чи на схід, тому що дійсно мені казали, що це дуже важливо, куди направлена голова, коли ставиш ліжко, на захід чи на схід. Є такі, звичайно, ще там вимірюють, в якому саме місці має стояти ліжко, тому що є там біополя, там різні впливи. На сьогоднішній день, звичайно, це трошечки така мирна інформація. Зараз, звичайно, наш моральний стан важливіше. Мабуть, всі фактори важливі і трошки індивідуальні, так? Я так розумію, від людей ще залежить, які вони активні там, або багато працюють там, яка нагрузка в нас фізична і інтелектуальна. Так, ми з Олею намагаємося і в книжці, і на лекціях казати про те, про ті рекомендації давати, про які є наукові якісь обґрунтування. Так, ми ділимося своїм досвідом теж, але офіційно ми завжди говоримо про науково обґрунтовані речі. З лаштунками можемо говорити про те, що працює ще й особисто для нас, або просто підкреслювати, що працює, так. Але, звичайно, про напрям ліжка на схід чи на захід, це більше такі культурні якісь особливості, чи релігійні, там, чи якісь так, ще, так. І так наукою не регульовані. Скажіть, будь ласка, того, я тут додам про цю сторону ліжка, тому що це дійсно це така, з одного боку, поширена тема, з іншого боку, коли я один раз все-таки вирішила заморочитись, вибачте на слові, і почитати, що про це пишуть, то було дуже смішно, тому що в різних релігіях оці напрямки, вони абсолютно різні. Там для китайців найкраще нібито на північ, а для індусів на північ, це значить
просто страшне погано. І капець, і буде вам дуже погано. І от виходячи з того, що є отакі конфлікти в цих даних, я би все-таки орієнтувалася на дані evidence-based, тобто доказової наукової бази, і з точки зору такого вже просто культурного зацікавлення, чому ж у тих китайців це північ, а у тих це не північ, можна почитати знов-таки про географічне розташування, про співвідношення астрономічного соціального часу і всякі різні моменти, які пояснюють, чому дійсно для тих це було таке, а для тих це таке, а для нас цілком влаштує просто науково обґрунтовані дані. А скажіть, будь ласка, ви в книжці, там у вас є перелік джерельної бази? Звісно, так? Звісно. Чудово. Дуже дякую вам, пасибі. Пані Люсьєно, я ще до вас хотіла звернутися, щоб ми в кінці презентації трошечки, мені треба вам пару слів сказати. Добре? Да, може ще є питання? Пані Тетяна, так. Доброго дня. Щиро дякую за цікавий захід, дуже актуальний, я думаю, для кожної людини. І особливо окремо дякую за сучасну назву, не таку академічну, не таку стримана, таку типову, як ми говоримо, як ми повсякденні вживаємо. Дякую. І, звичайно, хочу запросити авторок до нас до бібліотеки для презентації цієї книги, бо онлайн так нас тут небагато зібралось, а коли це є вже вживу, це офлайн, це зовсім інакше, вже можна, є більше можливість поставити більше запитань, більш практично можливо, ну і просто, коли це є захід на місці, це є на місці, тому запрошую, коли вже буде час, зручність, всі можливості співпадуть, запрошую, welcome до нашої бібліотеки, так що ще раз дякую і ще так, раз Львівська обласна бібліотека, так що запрошую. Дякую вам. І з задоволенням зайдемо в усі бібліотеки, заходьте. Які нас запрошують. Добре, ще питання? Пані Світлана? Доброго дня, дуже приємно. Трішки голосніше, погано чуємо вас. Зараз я спробую вімкнути, але в мене гучність вже на повну потужність, то мабуть такий... Ні, може ви голосніше говоріть, бо або ближче до комп'ютера. Добре, я дуже дякую співдоповідачам і Ніці, і Ользі. Дуже приємно, цікаво, багато і корисно для себе почула. В мене питання суто практичного характеру. Справа в тому, що мій чоловік має від'їздити на роботу дуже зарані. Тобто він починає працювати, прокидається о 4-й годині. Це не постійно, це такі періодичні моменти, але... Я від цього дійсно страждаю. Страждаю в тому плані, що після цього я не можу заснути. От він вже відійшов, він працює на залізниці і дуже часто встає зарані, тому щоб дізнатися до місця, ну, того об'єкта, де буде працювати. Скажіть мені, будь ласка, що мені практично треба зробити для того, щоб я далі могла продовжити свій сон? Це 4-5 година ранку. Далі, а вам треба з ним вставати? Вам треба з ним вставати, чи вам просто він заважає просто звуками? Просто заважає. Він як мене намагається, але наскільки я чутливо сплю, що я постійно чую, розумієте? Навіть оті тихенькі... Ага, а ви пробували, а ще ви пробували? Ви пробували беруші і білий шум? Беруші пробувала, чомусь на мене не дієві, що таке білий шум, не знаю. Навіть окрема кімната, інша кімната пробувала, не діє. Я думаю, чи може мені десь, чи можу я надолужити цей відсоток, ну скажімо, недоспаного часу, проміжок точніше, десь в другій половині дня мені це можливо зробити? Ну, другій ми не радимо, якщо це особливо, чим далі це від обіду, тим гірше це впливатиме на ваше вечірнє засинання, тому що організм ніби трошки перезавантажиться і буде вважати, що в нього ранок, якщо ви ввечері спатимете. І вам буде важко заснути ввечері, і сон ще скорочуватиметься. Тому я би боролася за те, щоб продовжувати цей ранковий сон, і можна пробувати вмикати білий шум. Це може бути додатки на телефоні, англійською white noise можуть називатися, чи там записи якісь, там де шум води. Ну, він не заспокійливого плану, він блокує шум. Тобто, якщо чоловік встає, він може вам вмикати, поки він там збирається, йде, щоб воно шипіло і блокувало
той шум, який він провокує. Тобто, якщо ви в іншій кімнаті, і він ще включає цей білий шум, і воно там глушить, як він вдягається там і так далі, то це може допомогти. Його використовують для дітей в переважній більшості, але для дорослих він так само працює. Якщо у людини там сміттєвоз у другій щодня її будуть, і вона не може заснути, то краще включити білий шум і намагатися і беруші зробити, і намагатися спати. Просто беруші інколи важкувато підібрати свого розміру та форми, щоб вони, ну, не були неприємними. Але коли ви підберете, то воно досить непогано все разом працює. Тут тільки про питання. Дякую за відповідь. Спробую скористатися вашою порадою. А в мене ще питання уточнення. А він світло вмикає, коли встає? Так, тому що йому треба прийти в іншу кімнату, одягнутися, як мінімум, в темну сінь. Ну от, а вам треба обов'язково в цей час бути в масці. Тобто маска має бути, тому що ви прокидаєтесь, скоріш за все, через звук, а не можете заснути потім через те, що ваша сітківка вже зловила світло і мозок вже запустив інші процеси. Тому намагайтеся бути в цей момент, коли він там десь щось робить, бути в масці для того, щоб жодна краплинка світла вам на сітківку не потрапила, тоді ви не прокинетесь до кінця. Зрозуміло, дякую, Ольга, за таку дієву пораду обов'язково скористаюся, інакше я потім сон на півдня на роботі. Я нічого не можу з собою зробити. Ну, не півдня, але я відчуваю дискомфорт, мені важко. Угу. Важко працювати. І якось я це все переборюю, а в другій половині дня мені починається, ну, якби я хочу компенсувати оцей надлишок сну, але потім в мене траплялося так, як ви казали, що коли я лягаю, я можу проспати більше, ніж 20 там, 15-20 хвилин, і потім ще важче мені знову вночі заснути, відключитися. Дякую за такі цікаві поради, і я була б дуже задоволена, якби змогла б влаштувати зустріч зі своїми, наприклад, читачами з вами онлайн. Не знаю, чи можна... Яка це бібліотека? Це Миронівська бібліотека, шкільна бібліотека міста Миронівка Київської області. Так, можем думати про час. Добре, тоді будемо якось співпрацювати в цьому напрямку. Дякую так, вам. Так, дякую за цікаву зустріч і за конкретні цікаві поради. Дуже дякую. Якщо ще є питання, давайте останнє. Да, відпускайте мене, бо в мене пів на першу. Добре, тоді ми дуже вдячні. Я думаю, ми ще будемо зустрічатись. У мене теж виникла думка, що ми могли б офлайн зустріч зробити для наших здорових бібліотек. Добре, тоді ми будемо окремо вже зв'язуватись. Дуже дякую за таку змістовну. Цю тему, звичайно, не можна висвітлити за годину, це зрозуміло, але якісь відповіді ми почули і зацікавились, і книжку, я думаю, всі обов'язково прочитаємо, візьмемо в бібліотеці або придбаємо. Окремо дякую видавництву «Віхала», що видали цю книгу. Всім тоді гарного дня, гарної ночі, також гарного сну. Все, до побачення, до нових зустрічей. Дякую за запрошення.